Вечір добрий, настав час підбити інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Транспортна стратегія, презентація проекту, ремонт дороги, роботи призупинені. Процес пішов, об'єднання громад на Виноградівщині, звільнення прикордонників, урочисті заходи, експериментальні класи, нова українська школа, науково-релігійна конференція, життєвий шлях Олексія Кабалюка. Верховна Рада не скасувала пенсійну реформу. За прийняття проекту постанови про скасування цього рішення на засіданні 6 жовтня проголосували лише 14 депутатів. Відтепер спікер Верховної Ради може підписати закон і направити його на підпис президенту. Верховна Рада підтримала президентський законопроект про реінтеграцію Донбасу. За цей документ проголосували 229 народних депутатів. Перед голосуванням спікер заявив, що з законопроекту прибрали згадку про мінські домовленості, на чому наполягали багато депутатів. А після голосування Парубій повідомив, що таким чином Верховна Рада визнала, що Росія – це держава-агресор. Проект визначає території в Донецькій та Луганській областях, які вважаються окупованими. Кордон окупованих територій має визначати Міноборони за поданням Генштабу. За громадянами України зберігається право власності на окупованих територіях. Координацію і контроль на цих територіях у випадку військового стану здійснює об'єднаний оперативний штаб Збройних сил України при керівництві Генштабу. Більше 216 тисяч військовослужбовців та співробітників Збройних сил України отримали статус учасника бойових дій від початку АТО. Про це повідомив спікер Міноборони України Дмитро Гуцуляк. Він додав, що всього з початку антитерористичної операції відзнаками Міноборони нагороджено понад 44 тисячі осіб, а державні нагороди отримали 33 тисячі 274 особи. Меморіальну дошку полеглому на сході Михайлу Кулі встановили на стіні Перечинського ліцею. Боєць 128-ї бригади загинув 17 червня 2014-го під час ворожої засідки під містом Щастя Луганської області. Сором'язливий, стриманий та надзвичайно відданий. Таким Михайла Кулю знали рідні та друзі. Саме таким він запам'ятався і побратимам. Олег Ляшко презентував законопроект радикальної партії «Купуй українське, плати українцям». Мета цього законопроекту – створення робочих місць для українців і відновлення економіки. Головну ідею законопроекту лідер радикальної партії продемонстрував на конкретних прикладах. Один з них – підприємство «Запоріжсталь». Інвестори вклали сюди 2 мільярди гривень і встановили нову доменну піч. Тепер підприємство встановлює рекорди по виплавці човуну. Другий приклад – «Мотор Січ», де випускають нові вертольоти. Це підприємство не отримало жодного державного замовлення за 26 років, зазначив лідер радикалів. Політик підкреслив, що без внутрішніх інвестицій економіка не буде розвиватись і наголосив на необхідності державних замовлень для вітчизняних підприємств. Українці у вересні продали на 41 мільйон доларів більше, ніж купили. У вересні чистий продаж готівкової іноземної валюти населенням України через банківську систему становив 40 мільйонів 600 тисяч доларів. Відзначається, що в вересні банки продали готівкової валюти населенню на 665,5 мільйонів, купили на 706 мільйонів доларів. З початку року українці продали банкам на 2 мільярди доларів більше готівкової валюти, ніж купили. Села без світла, повалені дерева, перегороджені автомобільні дороги. Такі наслідки нічного буревію на Закарпатті. Негода зачепила 4 гірські райони області – Грахівський, Тячівський, Міжгірський та Великоберезнянський. У кількох місцях зламані та вирвані з корінням дерева перегородили автомобільні дороги, однак протягом кількох годин рух транспорту було відновлено в повному обсязі. Крім того, шквальні пориви вітру пошкодили лінії електропередач, у результаті чого були знеструмлені 7 сіл на Міжгірщині, по 4 на Рахівщині та Великоберезнянщині і 2 на Тячівщині. Чи завдала негода якихось серйозних збитків, лісовій галузі підраховують лісівники. Загалом без світла залишилося 195 населених пунктів у 7 західних областях. В Ужгороді вночі через загрозу вибуху евакуйовували людей. Учора близько 11-ї вечора через повідомлення про замінування автомобіля поблизу школи в Ужгороді евакуювали мешканців навколишніх будинків. В управлінні патрульної поліції повідомили, що біля школи на вулиці Польовій замінували автомобіль. Про підозрілу особу, що чіпляє щось на припарковану біля школи автівку, повідомив охоронець навчального закладу. Свідок викликав поліцію, оскільки правоохоронці дійсно виявили підозрілий предмет, прикріплений скотчем до транспортного засобу –
то евакуювали людей з сусідніх будинків. Наразі виявлений предмет направлено на експертизу. У Нацполіції зауважили, що предмет не належить до вибухонебезпечних. Це було встановлено під час огляду на місці події. Однак остаточну оцінку дадуть експерти. В Ужгороді відбулася презентація проекту Національної транспортної стратегії України на період до 2030 року. Участь в обговоренні документу взяли заступник міністра інфраструктури та керівництво краю. У плані стратегії – наближення української транспортної інфраструктури до європейської. Більше інформації у сюжеті моїх колег. Транспортна стратегія України 2020 провалилася. Заплановане не виконано, каже заступник міністра інфраструктури. Зокрема, через втрату території Криму, частини Сходу та підписання угоди про асоціацію. Плани змінились, тепер напрямок на захід. В уряді пропонують нову транспортну стратегію 2030. Проект розпорядження Кабінету міністрів, який, по суті, має визначити, яким чином буде розвиватися наша транспортна інфраструктура на найближчі 10 років. Але крім цього документу, нам важливо почути від кожного регіону, які саме проекти необхідно реалізувати за допомогою центру, за допомогою Києва, в ті найближчі там в середньостроковій, короткостроковій перспективі. На Закарпаття приїхали, аби обговорити ці проекти в області, у реалізації яких потрібна допомога уряду. На думку міністра, основні напрямки втілення в життя угорського кредиту у сумі 50 мільйонів на будівництво основних доріг, що ведуть до кордонів. Другий проект, яким планують зайнятися – аеропорт. Голова ОДА до стратегії ставиться скептично, каже, у стратегію не вірить, в міністерстві лиш обіцяють, а аеропорт треба продати. І зараз ми шукаємо інвестора, який би викупив цей аеропорт, значить, і був членом Європейського Союзу. Ще один напрямок, у якому планують допомагати з міністерства – залізниця. Міркують над тим, аби відкрити з Мукачева швидкісне сполучення до Будапешту. На зустрічі з фахівцями галузі транспортної інфраструктури області був присутній і представник ЄС, який вивчає це питання. Наголосив, крига скресла, і це добре, адже в результаті втілення стратегії Україна отримає можливість збільшення експорту до європейських країн. Ми вже почали впроваджувати цю стратегію і скажу, що це великий крок для України. Ми хочемо надати можливість розвитку системі транспорту. Цей проект реалізується для громадян країни, розвитку інфраструктури транспорту та безпеки громадян країни. Йдеться про запровадження європейських стандартів. Гадаю, завдяки співробітництву ми зможемо розвиватися краще. За ідеєю, транспортна стратегія має забезпечити європейську інтеграцію України. Це і сприяння у вантажних перевезеннях, і відкриття нових пасажирських маршрутів між Україною та ЄС. Обрані проекти можуть бути реалізовані не лише за бюджетний рахунок, а й коштів від Єврокомісії та кредитів Ексимбанку Китаю. Тож варто сподіватися, що новостворену стратегію не спіткає теж участь, що попередню. Стан українських автомобільних доріг досі залишає бажати кращого. Та останнім часом на Закарпатті техніку все ж можна побачити на окремих ділянках автошляхів. Так, автомобільну дорогу національного значення Мукачево-Рогатин в межах Хуцького району ремонтують за кошти від дорожнього експерименту. Якщо будувати шлях почали досить активно, то зараз роботи трохи пригальмували. Чому, з'ясовувала Вікторія Василинець. Автомобільна дорога національного значення Мукачево-Рогатин в межах Хуцького району від шлагбауму неподалік Великої Копані до шлагбауму на переїзді Хуста, так звана Рокосівська траса, перетворюється на очах. Відновлюють її за кошти дорожнього експерименту. Як ви знаєте, із початку року Закарпаття було включено до митного експерименту. Закарпаття є однією з чотирьох областей, які фінансуються за рахунок надпланових надходжень по митниці. Я хочу уточнити, це поточний середній ремонт. От автомобільні дороги Мукачево-Львів, на цьому відрізку 54-й і перед Хустом 61-й кілометр, це 7,3 кілометри. Значить, на теперішній час зроблено регенерацію повністю на цьому відрізку. І ще не завершили вирівнюючий шар з крупнозернистого асфальтобетону. Якщо у краї таки вдалося частково вирішити питання нестачі асфальту через будівництво асфальтобетонних заводів, як у Рокосові, то от із іншими матеріалами, а точніше з їхньою доставкою, наразі затримка. Відтак, по приїзді нашої знімальної групи техніка стояла, а дорожники в очікуванні, аби продовжити розпочати. Ми у поточному році відкрили потужний, новий, сучасний асфальтно-бетонний завод, який продукує до 200
тонн асфальту на годину. Проблема з подачею кам'яних матеріалів, проблема, ну, ведеться робота з кар'єрами і проблема з залізничними вагонами. Ну, мабуть, їх недостатньо, чи є інші проблеми, якісь там залізниці. Чи... Ремонт автомобільного шляху H09 повинен тривати впродовж 2 років. Однак дорожники вже прогнозують, що він затримається у часі. Причина – несвоєчасне фінансування і проблема доставки матеріалів. Протягнення цієї дороги по Закарпатській області 207 кілометрів. Це від Мукачева до Яблунецького перевалу. Вже цього року в нижньому шарі, зворівнюючи шарі по Рахівському району, фірма виконала 32,4 кілометри. Ну і тут на завершенні ще 7 кілометрів. Планую продовжити далі. Ну а вже як буде погодні умови. Коли запрацює техніка і продовжаться саме роботи по встеленню дороги вирівнюючим шаром асфальтобетоном, наразі питання. Зустрілись за круглим столом. Керівництво Ужгорода провело зустріч з представниками муніципалітету Дармштадта. Представники міста-побратима приїхали до обласного центру з метою обміну досвідом, зокрема у сфері активного залучення громадян в життєдіяльність міста. Йшлося також про можливість співпраці в різних галузях. Більше про результати зустрічі у наступному сюжеті. Німецька делегація міста Дармштадту вже третій день ознайомлюється та бере активну участь у роботі Ужгородської міської ради. Зокрема, велику увагу представники міста-побратима приділяють прозорості органів місцевого самоврядування. Німецькі гості діляться своїм досвідом та напрацюваннями, які з часом можуть бути втілені і в Ужгороді. Ich bin für das Thema Bürgerbeteiligung hier in Ужгород. Тут ми активно займаємось залученням якомога більшої кількості громадян в житті міста, тож в цьому напрямку в планах є розробка спільного проекту з Ужгородом. Також в нас є ідея створення дармштадтського будинку, який зможе займатися як культурною діяльністю, так і стати форпостом для переймання досвіду щодо залучення громадян. Німецькі колеги кажуть, між містами є багато спільного в напрямку залучення громадян до ухвалення тих чи інших рішень щодо майбутнього в місті. Однак тут ужгородцям є ще над чим працювати. Головне, аби це прагнення було активним не тільки з однієї сторони – влади або ж громади, а саме з обох. Цей шлях, звичайно, буде складний, він буде навіть інколи супроводжуватись певними розчаруваннями, однак це того варте. Адже залучення громадян – це надзвичайно важлива річ, яка покращує життя в місті. І тут головне – залучати їх на початковій стадії, тому що в кінцевому результаті буде більше задоволених діями влади, ніж критиків. Німецький досвід під час презентації оцінили і представники ужгородської влади. Останні визнають, без активної участі громадян, як це вже відбувається в Дармштадті, місто завжди зустрічатиметься з труднощами, які супроводжуватиметься критикою на адресу влади щодо тих чи інших дій. Саме тому, аби звести її до мінімуму, було запропоновано проводити зустрічі, громадські слухання та інші громадські заходи, результатом яких повинна стати спільна позиція як громадськості, так і міської влади. Звісно, досвід дармштадтців цікавий. Так, вони йдуть попереду нас, ну і демократія у них набагато старша, скажімо так. Ми ще лише на початках, але відверто кажу, я вірю, що нам вдасться просунутися в цьому плані і досягти, ну, скажімо, промовистих результатів. Тому що навіть сьогоднішня дискусія, якщо ми починали дещо гостро, якісь були спроби, от ви того не робите, влада, то, зрештою, ви бачите, ми в кінці дійшли до того, що ми маємо згуртовуватися всі, бо ми живемо, це наше місто. Зрештою, першим прикладом просування в цьому напрямку присутніми було запропоновано широке обговорення реконструкції площі Петафі. Оскільки там роботи щойно почались, ще є час послухати. А головне – дослухатися до думки тих ужгородців, яким небайдужа майбутня доля міста. Об'єднуватись чи ні? На Виноградівщині вирішували, чи давати хід цьому процесу між районним центром та селом Букове. Засідали міські депутати у форматі сесії. Попередньо провели громадські слухання, яке остаточне рішення ухвалили у сюжеті моєї колеги. Процес децентралізації – питання чи не найобговорюваніше у нашому краї. Зовсім скоро об'єднання у територіальні громади стане обов'язковим. Саме сьогодні у Виноградові міські обранці вирішували, чи давати згоду на початок процесу об'єднання міста із селом Букове. Це питання вдалося вирішити менше, ніж за півгодини. Більшість за такі зміни. Депутати розуміють, що об'єднання піде тільки на користь.
Перелік тих податків і надходжень, на що збільшується бюджет об'єднаної територіальної громади, це фактично десь в три рази він виросте. Об'єднана територіальна громада отримає весь спектр повноважень, які мають міста обласного значення. Тобто і в сукупності це дасть змогу прискорити реалізацію намічених програм і напрацювань з питань соціального економічного розвитку. Адміністративний центр ОТГ буде у Виноградові. Міський голова запевнив, що на зборах у трудових колективах закладів, установ, підприємств, організацій міста було попередньо проведено обговорення та оформлені протоколи з пропозиціями щодо підтримання ініціативи про добровільне об'єднання. Однак у те, що все зміниться на краще, вірять не усі. Щоб об'єднувати територіальні громади, я, наприклад, вважаю, що треба такого сусіда, який має кошти. Ми знаємо, що Буківська сільська рада багато років на зарплату просить кошти. Ми знаємо, що на території Буківської сільської ради немає ніяких підприємств, де б вливалися кошти. Ми знаємо, що на плечі об'єднаної територіальної громади ляже не лише наші об'єкти, ляже Буківська школа, Буківський садочок, Буківський фарм. І то все додаткові затрати. Натомість у Буковому вкрай позитивно дивляться на такі зміни. Сільський голова каже, попереду чимало роботи, але це об'єднання добре вплине і на маленьке село, і на сам Виноградів. В рамках децентралізації там змін є суттєво, хороших багато. Для нашого населеного пункту авто лише позитив і в розвитку інфраструктури, і в інших напрямках. У результаті рішенням сесії міські депутати дали згоду на добровільне об'єднання територіальної громади та делегування представників до спільної робочої групи. Тож процес розпочато. Коли будуть перші результати, час покаже. На Воловеччині у селі Котельниця мікроавтобус летів у кювет. Водій Нісана не впорався з керуванням і з'їхав з дороги. У автомобілі на момент аварії перебували 10 пасажирів, семеро з яких діти. Слідча оперативна група, що прибула на місце аварії, встановила, що 32-річний водій через негоду втратив контроль над авто та з'їхав у кювет. У результаті п'ятеро дітей отримали тілесні ушкодження. Їх доправили до Воловецької центральної лікарні. Водія авто освідували на вміст алкоголю в крові. Він був тверезий. Оформити ДТП без потерпілих тепер можна в електронній формі за допомогою звичайного смартфону. З 1 жовтня в Україні можна зробити це просто на місці ДТП та без виклику поліції. Європротокол – це спеціальний бланк повідомлення про настання дорожньо-транспортної пригоди, який заповнюється водіями, учасниками ДТП на місці аварії. Потім цей документ надається страховику та стає підставою для виплати страхового відшкодування потерпілим, повідомляє патрульна поліція Ужгорода та Мукачева. Європротокол може заповнюватися як в паперовому вигляді на спеціальному бланку, так і в електронній формі з використанням системи Європротокол. Оформлений в електронній формі є повним аналогом європротоколів, надісланих або пред'явлених страховику у паперовій формі. На Закарпатті виявили склади з прихованими цигарками. Зберігався тютюн у приміщеннях одного з підприємств Ужгорода. Вони були без марок акцизного податку. Ймовірно, були підготовлені до незаконного переміщення через державний кордон України, повідомляє Державна фіскальна служба у Закарпатській області. Тютюнові вироби знаходились у спеціально облаштованих сховищах, порожнинах азбестових труб, обмотані лінолеумом. Зокрема, у ході проведення слідчих дій вилучено майже 50 тисяч пачок цигарок з акцизними марками «Україну» та без них. Орієнтовна вартість тютюнових виробів – 1 мільйон 300 тисяч гривень. 47 кращих стрибковиків Державної прикордонної служби звільнили у запас. З цього приводу у Мукачівському прикордонному загоні відбулися урочисті заходи. Чоловікам та жінкам подякували за сумлінне ставлення до служби та своїх обов'язків, провели також церемонії нагородження і дали настанови на подальше життя. Більше у наступному сюжеті. В Мукачівському прикордонному загоні відбулися урочисті заходи з нагоди звільнення військовослужбовців строкової служби. Випала честь звільнитися найкращим строковикам, які відмінно виконали свій обов'язок та мають хороші досягнення у службі. Це перша партія строковиків, які будуть звільнені до грудня місяця. І з грудня місяця охорону державного кордону вже здійснюватимуть тільки військовослужбовці Закарпаття. Оскільки призову на строкову службу, державну прикордонну службу, поки що поновлено не буде. Керівництво прикордонного загону відзначило найкращих. Також з вітальним словом звернулись і ветерани-прикордонники, а військовий капелан благословив військовослужбовців на подальший життєвий шлях.
Я сам з центральної України, ти бачиш західну Україну, що треба відправити другу частину України. Зимою трохи було складно, бо морози, але вони це моє прийняття постійно. Вийду до батьків, до дівчини, там побачимо далі. Армія дуже мене змінила, вона насамперед загартувала мій дух і тіло. Звісно, було зимою дуже складно, було холодно, ну, перед всім, що зробиш. Є наказ на охорону державного кордону, і ми згідно наказу дійсно. Військовослужбовці стверджують, служба у Державній прикордонній службі – це були одні з найкращих років у їхньому житті. Два експериментальні класи функціонують з початку навчального року у Ганичівській ЗОШ 1-3 ступенів на Тячівщині. Понад 50 першачків з 1 вересня почали навчатися за стандартами нової української школи. Загалом учасниками пілотного проєкту стали 100 шкіл. 4 з них – закарпатські – Ужгородська номер 8, Чинадіївська на Мукачівщині, Міжгірська номер 1 та власне школа у селі Ганичі, якої відвідали наші журналісти. Ганичівська ЗОШ 1-3 ступенів на Тячівщині, яка має статус гірської школи, це 680 учнів та 68 вчителів. Цього навчального року 52 першокласники почали навчатися у двох класах за стандартами нової української школи. Мені подобається малювати. Ми ходили на шкільну екскурсію школою. Писати, ліпити. Писати, малювати, і читати, фізкультура, віршики розказувати, дисципліна. Ми ходили дивитися на дерева, кущі, квіточки. За стандартами нової української школи змінено стиль навчання. Вчитель насамперед – друг, наставник для учнів. Уроки проходять нестандартно, у дружній атмосфері. Вчителі не нав'язують свої ідеї, дослухаються до думок школярів, радяться з ними. Дещо змінилися і навчальні плани. 7 годин інтегрованого курсу. Є основні предмети – це навчання грамоти, математика, іноземна мова. Йдуть основні предмети, і календарне планування вчителів іде потижневе. Кожний тиждень має свою назву. Вважається як тематичний тиждень. Суть експерименту полягає в тому, щоб навчити дітей мислити, висловлювати свої думки, будувати речення. Уроки проходять не так, як зазвичай. Математика, наприклад, йшла 35 хвилин. Тепер ми можемо полічити букви, порівняти, може 10-15 хвилин, може 5 хвилин. Це не залежить від того. Ми дивимося, скільки нам потрібно. Розумієте? І речення тут побудуємо, і опишемо, і пофарбуємо, і вийдемо на екскурсію, позбираємо листочки. За фінансової підтримки районної влади капітально відремонтували два класи. За сприяння Департаменту освіти і науки ОДА отримали новий комп'ютерний клас та інтерактивні комплекси. Крім того, два класоводи, вчитель англійської мови та заступник директора з навчально-виховної роботи початкової ланки, пройшли курси-тренінги. Більше уваги приділяється учням, учні себе вільно почувають, працює такий спільний трикутник – вчитель, батьки і учні. Батьки першокласників не стоять осторонь школи. Випускник цієї нової української школи повинен бути випускником нової України, патріотом, перш за все, який може використати свої знання у житті. Ганичівська – одна з 4 закарпатських шкіл, де з 1 вересня почали навчатися за стандартами нової української школи. Експериментальні класи відкрили також в Ужгородській ЗОШ номер 8, Чинадіївській на Мукачівщині та Міжгірській номер 1. Загалом участь у пілотному проєкті взяли 100 шкіл України. Він сповідував Слово Боже, незважаючи на всі перешкоди. Про життя преподобного Олексія Кабалюка говорили у Мукачеві під час науково-релігійної конференції. Очолив зібрання архієпископ Мукачевський та Ужгородський Феодор. В конференції також взяли участь історики, богослови та дослідники.
4 жовтня в Мукачеві відбулася міжнародна конференція «Життя та благословенні труди» преподобного Олексія Кабалюка. Він сповідував Слово Боже, незважаючи на всі перешкоди. Здобував неабиякий авторитет серед народу як молитвенник, відвертий і щирий священнослужитель. Людина, яку ми іменуємо апостолом нашого краю, яка стояла у стоці відродження православ'я тут на Закарпатській землі, людина, яка приймала участь в Мармор-Сіонському процесі і була засуджена за те, що проповідувала прабатьківську віру. Заслуга преподобного Олексія в тому, що навіть за один день він міг хрестити 1000 людей, їх же сповідати, причащати і для них служити божественній літургії. Конференція розпочалася з молитви, після якої зачитали вітальне слово до учасників конференції предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України. Також за діяльність на благо церкви присутніх нагородили грамотами. Впродовж конференції доповіді на науковий форум направили науковці з 7 країн світу. Зокрема, Чехії, Словаччини, Польщі, Росії, Болгарії, Сербії та України. Тема моєї доповіді стосувалася постаті архімандрита Олексія Кабалюка, тепер преподобного Олексія, на нових архівних матеріалах. Останні роки мені вдалося попрацювати в багатьох архівних фондах за кордоном, в тому числі в Греції, на Святій Горі Афон, в Чехії, в Словаччині, в Сербії. І вдалося виявити дуже цікаві документи, які по-новому дають можливість подивитися на цю таку масштабну постать. Під час доповіді показали і розказали про документи, які збереглися в архіві. Документи були цікаві у тому, що першоджерельні, що настільки преподобний Олександр, він хотів відродити православну віру на Закарпатті. Ці всі підтверджуючі документи дали поштовх для того, щоб люди зрозуміли, бо хто скаже, що після війни у нас православна церква була, почала і все. Вона була 20-ті роки. Це всі підтверджуючі документи, ви бачили з моєї доповіді. З давніх давен зв'язки між нашими вірянами та вірянами Західної України були тісними. Я радий, що сьогодні ми зібралися тут, щоб поговорити про таку визначну людину, як Олексій Кабалюк. Релігія не має кордонів. Ми, віряни Польщі, намагаємося вивчити життя людей, які були важливими у релігії, адже їхні думки та їхні слова здатні попливати на наше непросте життя. Конференції взяли участь історики, богослови, ієрархи та дослідники. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Особливий урок – інспектори в гостях у школярів. Незавершений ремонт, роботи припинились. Рекреаційні пункти – все для туристів. На цьому наш випуск завершений. Дякую за те, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Не забувайте шукати нас у соціальних мережах та у мережі YouTube. Побачимось на цьому ж каналі.